Цей проєкт розпочався 40 років тому. Сьогодні діти тут не захоплюються соцмережами чи відеоіграми. Вони живуть без доступу до цивілізації зі своїми сім'ями в сонячному селі. Так добре, що ми маємо всю цю територію. Діти бігають і насолоджуються життям. Експериментальне село побудували в 70-х роках минулого століття в австралійському штаті Північна територія. Тоді воно потрапило на перші шпальти газет. Засновники поселення Пем і Пітер теж живуть тут ось уже 40 років. Наразі система дуже зручна, але на початку мені частенько доводилося заводити генератор. Попри те, що село не підключене до національної електромережі, людям жити тут досить комфортно. Будинки дуже зручні, утрамбовані земляні стіни завтовшки 30 сантиметрів. Вони дуже добре тримають температуру. Ідея сонячного села народилася після циклону Трейсі, який у 1974 році завдав регіону великих руйнувань. Людям треба було відбудовувати свої житла. Спочатку влада зацікавилася проєктом, та зрештою село зводили коштом місцевих жителів і донорів. Сьогодні члени цієї громади вважають, що ідея виявилася успішною. Це чудовий приклад того, що можна зробити, коли люди об'єднуються і за допомогою науки щось створюють.